Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». В обласному центрі відбувся 18-й відкритий міський шаховий турнір пам'яті Анатолія Сургунда, колишнього голови Хмельницького міськвиконкому. Цього року він мав новий формат, учасники змагань грали в класичні шахи замість швидких. Цей різновид гри найскладніший, проте найпрестижніший. Спортсменів за шахівницею бачила й наша знімальна група. Над черговим ходом міркує 12-річна хмельничанка Євгенія Дзятко. Вона – одна з найперспективніших шахісток країни. У 2016-му Євгенія була першою серед дівчат віком до 12 років. На цьогорічному чемпіонаті України серед шахісток молодших за 14 спортсменка зупинилася за крок до перемоги. У бліці швидких шахах посіла друге місце. Так, я над цим довго працювала. Там просто трошки з одним показником не хватило на перше. На цьому турнірі Євгенія Дзятко планує обіграти всіх суперників. Готовий скласти їй конкуренцію 11-річний Семен Мітусов із Краматорська, що на Донеччині. Шахами він, як і Євгенія, займається з маличку. За ці роки заробив чимало нагород. Я кандидат майстра спорту і чемпіон України до 8, до 10, до 12 і друге місце зайняв до 16 років. Не самі лише діти приїхали до Хмельницького на пам'ятний шаховий турнір. Найстаршому з його учасників – 80 років. Серед постійних гравців змагань і колишній тренер шахів Дмитро Заборський зі Старокостянтинова. Найкращий результат показав у 2007 році, поділив 12 місце. Рахую, що це нормальний успіх, тому що кількість учасників була велика, сильний склад, тому задоволений тим результатом, зараз стараюсь покращити. Загалом на турнірі є шахісти з усіх областей України. Цього разу вони змагатимуться в класиці. Складніший, проте, як кажуть шахісти, самий престижний різновид інтелектуальної гри. Щоб повісити рейтинг турніра самого, може, тоді, можливо, в дальнішому будуть приїжджати більш такі відомі шахісти до нас, Хмельницький. І турнір, як то кажуть, вийде ще за межі країни, може, навіть. Традиція організовувати відкритий міський турнір шахів пам'яті Анатолія Сургунда збережеться і в наступні роки. Так запевняє його ініціатор Наталія Сургунд. Каже, хоче продовжувати справу батька з розвитку шахів в області. Впевнена, такий турнір розкриє нові таланти, особливо серед дітей. Особливо тішить те, коли ти бачиш оці очі дітей, розумні. Вони дійсно трудолюбиві, талановиті, це зірки, які розвиваються. Щонайменше троє змагань зі стріт-воркауту планує організувати цього року в області хмельницький турнікмен Віталій Фещук. А ще він хоче стати чемпіоном України з вуличного виду спорту і взяти участь у міжнародному батлі. А ще він одночасно продовжує безкоштовно навчати воркауту місцеву молодь. Тренування на вулиці Віталій Фещук розпочав ще з початку зими. Пригадує, при мінус 10 виробляв викрутаси на перекладині у самій лише футболці. Тож, коли потеплішало, часу дарма не гає. Повторює старі елементи й опановує нові. Зараз я відновлюю старий рівень і вивчаю нові елементи. Якби придумую нові варіації, оці всі походки, що я робив, то я придумую нові. Щось цікаве, щоб для людей було цікаво не тільки для тих, хто займається, щоб як професіонали оцінювали, а щоб просто заохочували це людей. Воркаутом Віталій Фещук займається майже 3 роки. Він – чемпіон України зі стрітліфтингу – силового розділу стрітворкаут. Я вже срібний призер чемпіонату України, чемпіон України по стрітліфтингу. Це така номінація в стрітворкауті – віджимання з додатковою вагою на брусях і підтягування з додатковою вагою на брусях, на турніку. Також призер багатьох змагань, чемпіон багатьох обласних змагань. Воркаут Віталій Фещук опанував самостійно. Пригадує, побачив в інтернеті, як інші виробляють усілякі штуки на перекладині і вирішив спробувати. Тепер вже викладає своє відео з тренувань. На них талант хлопця розгледіли воркаутери за кордону і запросили на літній батл міжнародні змагання в Казахстан. Для Віталія це буде перший міжнародний досвід. Поки ж спортсмен покращує власну форму і продовжує навчати вуличному спорту інших в парку Франка. Каже, починає з найпростішого. База. Тобто підтягування, віджимання – те, на що потрібно найбільше терпіння, не елементи. Воркаутом цікавляться, як правило, хлопці у віці від 10 до 20 років, розповів Віталій Фещук. От і 11-річний Андрій не відводить очей від вправ Віталія. Хлопець проходив вздовж спортивного майданчика і захопився. Тепер, каже, й сам хоче навчитися. Мені сподобалося дуже, бо це дуже було захоплено. Я ще не бачив такого ніколи. Як це роблять, я перший раз таки бачу. Я люблю спорт.
Навесні Віталій Фещук планує організувати змагання зі стрітворкауту в Хмельницькому. Загалом таких має бути щонайменше 3. Під петицією про створення музею історії спорту Хмельницького вже підписалися більше півсотні краян. Нагадаю, на сайті вона з'явилася 14 лютого. Подробиці – далі в сюжеті. Ідея створення музею спортивної історії міста в Сергія Баци виникла спонтанно. Чоловік пригадує, торік випадково натрапив на музей спортивної слави Хмельницького. Він знаходиться в одному з підтрибунних приміщень стадіону «Поділля». І здивувався, бо раніше про нього ніколи не чув. Настільки багато експонатів, спортивних трофеїв з різних видів спорту. Це було шоком. І друге було шоком, що він знаходиться в закритому стані взагалі. Там коридор такий, що ніхто, мало хто знає. Потім, коли спілкувалися з багатьма людьми, які і в спорті, і біля спорту, і зовсім цим не цікавляться, вони поняття не мають, що в нас в місті є музей. Пропозиція створення музею історії спорту Хмельницького з'явилася на сайті петиції 14 лютого вже цього року. Її автор, хмельничанин Володимир Бистрих, вирішив донести задум Сергія Баци до містян. У ній пропонує перенести вже існуючий музей у центр міста, аби зробити його відомим широкому загалу. Музей спортивної слави Хмельницького створили у 2011 році. Його найстаріші експонати датуються 50-ми роками минулого століття. Музей був утворений за ініціативи Барбаляка Віктора Денисовича і за допомоги всіх федерацій, які сьогодні знаходяться в місті Хмельницькому. Меценати допомогли виготовити стенди, а кожна з федерацій наповнила їх фотографіями і різними кубками, нагородами. Ініціатори петиції впевнені, чим більше в музеї буде відвідувачів, тим більше в місті буде і спортсменів. Приклад, ну, чи з наших працівників, у кого там малі діти є, хлопчики чи знайомих, приходить з хлопчиком до нас на офіс, в дитини отакі очі. Тату, а це що таке? А він говорить, ти знаєш, у того Сашу там грає в тій команді, наприклад. Оце коли він був трішки старший, як ти, він їздив в Іспанію з своєю командою, і вони виграли цей кубок. Для дитини більше нічого не потрібно розказати. Дитина вже хоче бути футболістом, вже хоче їхати в Іспанію виграти цей кубок. Приміщення, де зараз знаходиться музей, спортивна громадськість пропонує використовувати для прес-конференцій. У міській раді вже міркують над перенесенням музею. Наскільки мені відомо, сьогодні є проект облаштування міського музею на початку Шевченка. Є приміщення вільне, і там буде облаштовано музей історії міста Хмельницького, і в тому числі там передбачається експозиція по розвитку фізкультури і спорту. Хмельницький прийняв молодіжний чемпіонат області з важкої атлетики. Про тих, хто взяв у ньому участь і показав найкращий результат, ми поговоримо в наступному випуску програми. А поки пригадаємо успіхи наших важкоатлетів за 2 змагальних місяці і дізнаємось про їхні подальші плани. На першість у Кубку України з важкої атлетики в Чернігові претендували 22 команди. Перемогу для Хмельниччини там здобули 8 атлетів, чим підтвердили право виступати на чемпіонаті Європи в Хорватії. Туди планують поїхати 3 з них. Це 85 Пелешанко Олександр, це минулорічний чемпіон Європи. Також у ваговій категорії 94 йде Чумак Дмитро, це призер чемпіонату світу 2015 року. І в суперваговій категорії – це Прошак Олег, який був чемпіоном Європи 2015 року. На чемпіонаті України з важкої атлетики серед спортсменів ЮСШ одна з 3 наших команд посіла 2 місце. Далі черга за важкоатлетами віком до 20 років. До молодіжних змагань у Хмельницькому готується 19-річна Тетяна Ямкова. Важкою атлетикою дівчина займається кілька років. Зараз її результат у ривку становить 45 кілограмів, а у поштовху – 60. Коли я не тренуюся і проходить десь декілька тижнів, то я вже хочу йти на тренування. Це мені приносить приємні емоції. А от Едуард Гича на обласні змагання в Хмельницькому не проходить за віком. Зараз йому 21 і він багаторазовий чемпіон області. Для нього найближчий старт запланований на травень. Хоча б показати свої найкращі результати, тому що травмований і ніяк не можу відновитись. Найкращі результати у ваговій категорії 69, це ривок у мене був 115 і поштовх 140. Перевищив майстра спорту на 5 кг. Але, на жаль, тільки на тренування до чемпіонату України це не доніс.
Головними змаганнями цього року наші важкоатлети називають чемпіонат Європи. Проте для молоді не менш важливим є чемпіонат світу. Відбір на нього запланований на кінець березня в Запоріжжі, де відбудуться всеукраїнські змагання. За можливість там виступити в Хмельницькому поборються більше сотні наших спортсменів. Загалом же важкоатлетику в області обрали близько тисячі краян. Окрім Хмельницького, нею займаються Волочиську, Городку, Кам'янці-Подільському, Макові, Понінці, Теофіполі, Шепетівці та в Чемеровецькому районі. А найбільшим досягненням наших важкоатлетів тренери називають їхню участь в Олімпійських іграх. Це чемпіони Олімпійських ігор. Це Тимур Таймазов в 96-му, Готфрід Дініс був третім в Атланті, ну і Тарахтів Олексій в Лондоні. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».